із обичного Урала військового зробили бронеурал для того, щоб зберегти життя військовослужбовцям, які несуть службу. Вони мають два прошарки. Для різновидів вогнепальної і зривчастих речовин. Відповідно, покращили, дали защиту додаткову для водія, для двигуна машини. А це у нас установка АГС. Стріляє вона гранатними снарядами. Чіткість, дальність вистрілу навіть максимальна 1800 метрів. Посередині вже стоять лавочки, в даний момент лавочки. І по сторонам військовослужбовців будуть бійці сідати дуже ефективно, якщо з сторін будуть удари. Ми зробили на колесах фортецю свою, власну. Таким варіантом дуже вона ефективна, коли на нас засаду влаштовують.